Пане Романе, ось ви сказали ключову фразу про те, що Курська операція це особистий удар по Путіну і по режиму Путіна, по владі Путіна. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що для нього це було неочікувано, хоча той же Блумберг писав, що за 2 тижні до початку операції російська розвідка про це знала. А це значить, що вона не доповіла Путіну. А якщо далі розвивати цю думку, то це значить, що вона зробила це навмисне, а значить, вона хотіла, щоб це вдарило по Путіну. І чи значить це, що зараз Курська операція і ця ситуація грає проти нього? І чи є у нього в оточенні люди, чи генерали, чи олігархи? Бо ми знову ж таки вперше після початку Курської операції почули одного з олігархів, який, знаходячись у Росії, Дерипаска, сказав, що війна безумна, нужно срочно її остановити. Ну це ж він фактично Путіна безумцем, да, назвав. Так ось, чи є навколо Путіна зараз генерали, олігархи чи близькі йому чиновники, які реально уже плетуть йому лапті? Ну, в мене немає такої інформації. Я чув те, що колись казав Буданов, що в нашого головного управління розвідки є люди, які наближені, там, скажімо, до наближених. Я не знаю, на яка це ступінь наближеності. Тому я і виступаю за те, що нам в перспективі, як у нас написано в законі про національну безпеку, крім комітету по національній безпеці, треба окремо зробити комітет з розвідки, щоб там можна було контролювати ці структури. В подальшому це така політична, скажімо так, відхід від теми. Що стосується того, що сказав Блумберг, ну я не знаю, звідки вони брали таку інформацію, що там вони знали чи не знали. Це з моєї точки зору тільки здогадки. Якби якщо росіяни знали і не змогли нічого протидіяти, цьому може бути декілька пояснень, або таке, як сказали ви. Що це було зроблено спеціально, в що я менше вірю. Більше я вірю в те, що коли ми на них напали, вони вже скільки вже 3 тижні, да, йде операція, плюс-мінус. Вони до сих пір не назбирали достатньо резервів, що навіть нормально зупинити наші війська, не те, що я кажу, щоб контратакувати. І більше, і ще більше наші війська продовжують рухатись, особливо тут в цьому Глухівський район, Глушківський район, який західніше знаходиться від основного плацдарму, де вони перебили мости через річку Сейм, де зараз в поганому такому скрушу в оточенні, але в досить неприємній ситуації. По відкритим даним, біля 3 тисяч військовослужбовців знаходяться з поганим логістичним забезпеченням. І якщо за це знали за 2 тижні, то легко, по-перше, можна було відреагувати. А по-друге, маючи зброю дальнього враження, таку як Російська Федерація має, можна було робити упереджуючі удари. Тому я думаю, що росіяни просто ну, не знали або знали на такому низькому рівні, що просто ну не зреагували на це. Цікаво, да? Але по вашому аналізу, і тут я вже хочу підключити до розмови Романа Костенка політика. Реально, як це вплине на владу Путіна? Може там це провокувати ці процеси по зміні режиму? Чи не набридло їм? От жити в такому режимі, бо він же ж, дивіться, він же ж йде дорогою Сталіна. Він ті, які йому вже не подобаються, чи загрожують його владі, чи становляться дуже впливовими, він починає їх просто чистити. Когось до тюряги, когось там нещасні випадки. І я думаю, що оточення ж також це розуміє. Сталіна в свій час. Оточення все ж От таки змогло прикрутити. ви самі відповіли на своє питання. От якщо порівнювати зі Сталіним, він практично до себе наближав людей, потім їх вбивав, саджав. Скажімо так, вони вмирали в муках, скажімо так, да, тому що НКВД тоді діяло досить жорстко. Але при цьому він по факту вмер своєю смертю, да, там є якісь там.
скажімо, здогадки там своєї, не своєї, але по факту він доправив майже там до 70 чимось років йому було і вмер в себе там на дачі. Хтось там каже, його там отруїли чи що, але факт є факт. Тому вони бояться, вони всі пов'язані. І тут, дивлячись, у нього йде керування, знаєте, розділяє власти. Вони, мабуть, один одному нічого не винні, а всі винні йому. Отак він будує своє управління. Тому складно сказати, що цей режим скільки тримається. Тут треба проводити серйозну роботу для того, щоб знайти лідера, який би зміг піти проти цього режиму і повести за собою людей. Стан російської армії сьогодні і людський ресурс. І техніка, і важка техніка. Вистачає їм, більше стало, менше, де беруть? І взагалі от ваші оцінки, наскільки їм інтенсивної війни цього ресурсу може вистачити? Ну, то по черзі, якщо брати людський ресурс, він у них, ну, по відношенню до нашого не вичерпний. Чому? Тому що зараз в них є проблеми, тому що вони ще намагаються для того, щоб не піднімати. Вони все ще сподіваються, що вони зможуть витягнути цю війну на плечах контрактників і найманців, я їх так називаю, яких вони зараз наймають за великі кошти для того, щоб вони російських найманців, тобто середині. Да, в них є якась частина там закордонних, але все рівно війна йде в основному за рахунок росіян, яким платять гроші. Тому та кількість їм дозволяє отвести оцю інтенсивність бойових дій, не більше і не менше. Тому що ми ще раз повернусь, побачили, що от на кордоні, попри те, що навіть якби вони знали, в них не було навіть чим швидко зреагувати на це вже, коли все це почалось. Тому в цьому є в них зараз проблема. Але якщо вони включать зараз примусову мобілізацію, якщо вони перестануть звертати увагу на строковиків, там, ну, на вік, де вони теж, от Путін боїться строковиків і мобілізації, ну, матерів більше, мабуть, строковиків, і мобілізації. Зараз він намагається це витягнути за рахунок коштів, щоб не проводити мобілізацію. Але якщо вони прийдуть до примусу, то, звичайно, у них набагато більше підніметься мобілізаційний ресурс, і в цьому буде їх перевага. Тому мобілізаційний у них набагато більший, і нам доведеться, я не знаю, які заходи приймати, щоб можна було протистояти їм, якщо вони включать свою мобілізаційну машину наповну. Це факт. Далі, по техніці. Да, в них стара, вони там щось виробляють, звичайно, таких масштабів вже немає, але вона в них ще на складах є, плюс у них є їх сателіти, які їм набагато більше техніки можуть поставити, чим навіть наші партнери зараз нам поставляють. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про Іран, якщо ми говоримо про Північну Корею, там про снаряди, то там вже йдуть поставки досить серйозними партіями. Плюс Росія сама може виготовляти снаряди. Тому ресурс у Росії є. Для того, щоб їй протистояти, звичайно, нашим партнерам треба поставляти нам набагато більше. Питання вже, чи є в них це набагато більше, це вже питання безпосередньо до них. І питання, над яким всім потрібно замислитись, тому що деякі країни, які протистоять демократії, ще не починали. От точно, ще Росія вже почала, то ці ще не починали. А там запаси теж досить серйозні. Це, що стосується техніки, її, звичайно, ще раз повторюсь, менше, щось вони роблять, але не так багато. Озброювати, вони можуть, мабуть, більше підтримувати свої війська, ніж створювати великі нові угруповання. Артилерія є, станом на минулий рік, наскільки я знаю, вони там щось зняли до 10 тисяч артилерійських знарядь з баз зберігання. Це велика кількість, і вони їх приводять до ладу. Да, це вже не самохідна артилерія, більше буксована, це більш стара, але вони її використовують. Ну і, скажімо, ми її швидко нищимо. Що ще? Ну, скажімо, такий ресурс, як там елементарна їжа, одяг, паливо, в принципі, в них є. Хоча останнім часом ми завдаємо ударів по їх нафтопереробним заводам, які теж, скажімо, не прямо зараз є критично це, але поступово може призвести до того, що не так просто їм уже буде поставляти це паливо. Не тільки через те, що його не буде, а, мабуть, через те, що от логістичне плече воно може збільшитись,
і його просто буде проблематичніше вже поставляти на поле бою. З огляду на те, що президент сказав уже публічно, що Україна провела перші випробування української балістичної ракети, про те, що ми вже знаємо про презентацію паляниці, та, нашої чудо-зброї, диво-зброї, про те, що крім того, що я називаю, ми знаємо, що українські вчені, інженери зараз виготовляють. Скажіть, будь ласка, а чого очікувати найближчим часом в контексті ударів по Росії, по військовим об'єктам російським, по військовим об'єктам в плані там Кремля і інших центрів, де приймаються злочинні військові рішення в Росії? От що буде? Я би не перебільшував значення, скажімо так, якихось там випробувань або ракет, тих самих паляниця. Ми подивимося їх ефективність на ділі. У нас є декілька ракет, ну, скажімо, у нас є ракети там крилаті, які вже показали свою ефективність. Все інше – це поки що стадії, які мають себе показати. Тому подивимось, як це все спрацює, і від слів перейдемо до конкретної дії. Тому що ну, те, що ми називаємо зараз якимись очікуваннями, цьому вже багато років, і я сподіваюся, що там прийде час. Скажімо так, я би сказав, що президенту треба бути більше вовлеченим в ракетну програму і в нашої країни. Обережно ви коментуєте, добре. А ви вірите в те, що наші партнери, ну, зараз один за одним, але ж починають уже дозволяти свою зброю використовувати там, де ми вважаємо за потрібне, по всій території Росії, добре. А західні ракети можуть полетіти на Кремль, на військові об'єкти туди далеко, далеко у Росії? Ну, по-перше, нам ніхто не дає такі ракети, які можуть туди полетіти. Максимум, що нам давали, це атакамси, які можуть літати там якісь на 160, а щось на 300, і тільки по окупованій території ми можемо бити по своїй. Ну, це Крим максимум. Що стосується російської території, це хаймарси, які там летять до 100 кілометрів. І вони не впливають на, вони впливають от саме на поле бою. А війни не виграються безпосередньо на полі бою. Тут потрібно пробивати всю глибину і тактично, це там до 100 кілометрів, оперативно до 300 і стратегічно. Тоді буде, скажімо, буде результат. Тому оцього бити по території Російської Федерації на глибину, ну хай Хаймар там є там на 80 кілометрів, плюс знаходиться там в тилу на якоїсь відстані, ну там 50-60 кілометрів ми перекриваємо, плюс-мінус. Ну це недостатня глибина для того, щоб наносити серйозне враження. Але ну, на рівні тактичному досить ефективно. Ви кажете, те, що нам давали, ну так нам же можуть ще дати, бо в них же ну, є що дати. Ми зараз реалісти, те, що в нас є, ми про це говоримо. Якщо нам дадуть те, що там летить на 700, на 800 кілометрів, що може долетіти до Москви, це, звичайно, зовсім інша історія, тоді будемо про це говорити. Але дивись, як нам давали все це, то розумієш сроки, які потрібно ходити там з протягнутою рукою і розповідати, дайте нам ще це, дайте нам ще це. Ну, тут же ж питання в першу чергу до дипломатів наших. І вони мають про це говорити, і вони мають постійно там жити у наших партнерів для того, щоб ці речі нам давалось. Тому що навіть створення цих ракет, про яких ми заявляємо, там про випробування, це може мати і фактор стримування. І я про це вже давно говорю. От, наприклад, взяти просто зараз комплекс «Сапсан» наш український, який почав вироблятися ще в 2012 году. Році, 2012 році. Зараз уже 24-й. От і всі відповіді на питання. Сподіваємося, що колись буде. Ви сказали про строки, а я хочу вас ось про який строк спитати. Восени планується другий саміт миру. Саміт миру, який ініціює, проводить Україна
Наскільки ми розуміємо, на цьому саміті миру очікується і представництво Росії. Я, правда, не знаю, хто це може бути, що сам Путін, який військовий злочинець, якого, в принципі, якщо він приїздить до якоїсь країни, мають заарештовувати, ну, якщо це країна, яка підтримує Римський статут. Але все ж, скажіть, будь ласка, пане Романе, от, що ви очікуєте від цього другого саміту миру? І чи реалістичний сценарій, коли ми можемо казати про те, що у цьому році буде зупинка війни? Я не кажу перемога, я кажу зупинка війни. А цього вам ніхто не скаже. Цього вам не скаже ні Путін, ні Зеленський, ні Трамп, ні Харріс. Ніхто. Тому що ніхто не знає, як буде. По-перше, ніхто не всі зараз. От я з усіма спілкуюсь, всі зараз чекають виборів в Сполучених Штатах, розуміючи, що щось зміниться, і або це зміниться на 180 градусів, або це зміниться, ну вибачте, на 360 градусів, і буде те ж саме. Тому ніхто не знає, що буде в цьому році, чи зупиниться, чи не зупиниться. Тут можна тільки здогадуватись. І тим більше не все ж залежить тільки від, от, наприклад, якщо ми будемо розцінювати тільки кандидатів президента Сполучених Штатів, да, два кандидати, приходить Трамп, і він сказав, за день все порішає. Це одна історія, да, ми віримо. Там залишається, скажімо так, кабінет Байдена, то ми все, ми вирішуємо, що далі будемо воювати. Хорошо, а хто при цьому враховує позицію Путіна, позицію Китаю, Ірану, позицію там, ну хай той ж самої ядерної країни Північної Кореї, ще є вони. Ніхто не знає, як вони відреагують на ті чи інші рішення, які начебто може, скажімо так, запропонувати Трамп, чи погодяться, чи не погодяться. Ніхто цього не знає. Тому це так, все слова, ще раз кажу, всі чекають виборів, а війна може як зупинитись, так і продовжити ще роки, ніхто не знає. Тобто ми зараз, наше завдання, це нарощувати свій воєнний потенціал і наносити максимальні втрати противнику. Щоб до виборів США Росія потерпіла максимально, ну, ми їх задавали, завдавали їй максимально багато втрат, і у нас під контролем було і свої території, ми не відходили, плюс певна кількість російських територій. А там уже подивимося. А Путін, по-вашому, хотів би зараз цієї зупинки, цієї паузи для того, щоб, звичайно ж, наростити сили, зібратися з цими силами, і через деякий час, може, знявши з себе ще й санкції, знову ж таки спробувати захопити Україну для того, щоб захопити всю Україну, як ми розуміємо, у нього мрії ж залишаються. Я не знаю, що безпосередньо в голові Путіна, але логічно, там, роблячи аналіз того, що він робить, звичайно, що це людина, для якої все, що зараз відбувається, це така пожиттєва образа, тому що людина йшла, ну, він йшов сюди за 3 дні захопити там Київ, захопити всю Україну, а потім він вже бачив, як через тиждень він просто стає регіональним лідером, лідером Європи і просто збагачує свою країну тим, що нав'язує всім, я не знаю, свої договори по куплям, по продажам, свою політику, свою економіку, просто її розширює на всю Європу. Але Україна йому не дала цього зробити. Зараз ми бачимо, що і це нам розвідка доповідала, і, в принципі, експерти всі про це говорять, що завдання, які в нього були, це захопити Україну, південь, демілітаризація, денацифікація, ці всі уявні його, скажімо так, бажання, зараз йому треба хоч якусь перемогу. От йому потрібна Донецька, Луганська область. Я думаю, що він буде намагатися все ж таки сунути до того, поки він не захопить Донецьку, Луганську область в її кордонах мінімально. Я думаю, що він і хоче це зробити от до осені. Для того, щоб... І це також, про це може свідчити історія про те, що він не перекидає війська з Донецька, попри те, що в нього окупована частина його території, яка, в принципі, для нього є дуже серйозним таким ударом по його авторитету. Але він вважає, що цей м'ясний каток, який там запущений,
його, якщо він його зараз зупинить, він його другий раз так само на крові не розгонить. А там реально м'ясний каток, який просто за рахунок жертв особового складу, вони просто сунуть і намагаються захоплювати наші території. І він, ще раз повторюсь, якщо він його зупинить, другий раз навіть росіяни навряд чи... Ну, це довго, він довго його розкачував і довго йому довелось би його розкачувати. Тому я думаю, відповідаючи на ваше питання, що йому зараз важливо захопити Донецьку, Луганську область, щоб на якісь оці терміни, коли начебто будуть розмови про розмови восени, вийти з якимись цілями. Щоб якщо щось буде цікаве для нього, він скаже, дивіться, ми захопили, ну звільнили типу Донецьку, Луганську, так звані республіки, ми для цього йшли, там у нас є коридор в Крим. Звичайно, плани всі його помінялись, при тому, що є Курська, наша територія, яку ми захопили, і я не знаю, як він тут буде діяти, бо однозначно це буде предметом, він не дозволить, щоб на його території там були якісь війська. Це ми все теоретизуємо. Ну і плюс, якщо навіть буде так, що він захопить, і хтось там скаже «стоп, давайте будемо домовлятися», це буде временне перемир'я, після якого, правильно ви кажете, якщо навіть буде про щось домовлено, навіть адекватне щось, а адекватне це все рівно, він я сумніваюся, що він піде з якоїсь частини. Це буде, і це мають розуміти наш президент, і ті, хто там відповідають за мир, скажімо так, за оці всі домовленості, що це буде перемир'я перед ще одною великою війною, яку вже там буде або Путін вести, або хтось з його наступників. Зараз стався ще один скандал, великий скандал всередині країни за участю Мар'яни Безуглої. Ми знаємо, що розбився український F-16, ми знаємо, що загинув, на жаль, загинув пілот Олексій Мейсь. Це сталося під час російської масованої, одної з наймасованіших атак ракетно-дронових. Але чому я кажу про скандал? Тому що Мар'яна Безугла зробила заяву, якби не видвинувши версію, а сказавши, що вона там знає, що це сталося, тому що був дружній вогонь. А це, звичайно, що викликало просто хвилю і обурення, і обговорень. До речі, я не знаю, де більше це обговорюють, у нас чи в Росії, бо росіяни залюбки, то, звичайно, що цю версію взяли я. А я подивилася там заяву Центру стратегічних комунікацій, вони сказали, що це свідоме підігравання ворогу, ну те, що вона сказала. Скажіть, будь ласка, от ви як парламентарі, як військовий, як оцінюєте її слова і те, що вона заявила? І взагалі, ну, цю ситуацію? Та я вже неодноразово говорив, вона ж вже не перший раз таке видає. Я оцінюю це як хайп на крові. В неї немає більше де хайпанути, де себе показати, і вона хайпує на крові. Ну це ж по-іншому нічи. Там це було великою таємницею, що там сталося, там дійсно там трагедія, там втратили льотчика, втратили, ну, літак, понятно, якби там льотчика нашого. І це було в той день, коли Росія вдарила найбільшим, скажімо, кількістю ракет. І там воно все розбиралося. Навіть сьогодні командувач військово-повітряних сил Олещук вийшов і звернувся безпосередньо до цієї депутатки. Тому я вже сказав, як я це бачу. І та подивіться, військові, яке військове обурення військових вчора було безпосередньо. Тому що це війна, а на війні, ну повірте, буває все. І тут, якщо зараз говорити і нести все в Фейсбук, дійсно, тут те, що сказав Олещук у своєму пості, що потрібно розбирати, щоб там не помилки або всі ті уроки потрібно буде враховувати. Але точно питання підсвічувати ворогу, там проблематику нашу, партнерам нашим показувати якісь наші там недоліки, ну це однозначно неправильно. Пане Романе, ще одне важливе питання про Телеграм. Ну, ви знаєте, весь світ зараз спостерігає за арештом Павла Дурова у Парижі. Його вже відпустили, але не зовсім відпустили, тому що нікуди виїжджати він не може, слідство триває. А ця історія
спочатку, якби там не вечеряє його з Путіним у Азербайджані, потім не вечеряє його з Макроном у Парижі, тому що він заявив, що летів на вечерю до Макрона. Макрон сказав, що ні, але все ж таки підтвердив, що до цього вони декілька разів зустрічалися, щоб вечеряти. Так от, вся ця історія вона спричинила нову хвилю дискусії в Україні про Телеграм. Про використання Телеграму, ну, тому що Телеграм в Україні, він, я нагадаю, є одним з напевно, що на першому місці по тому, де люди зараз беруть інформацію. Ну, реально, це зручно, це швидко, це класно. Але це зручно, швидко і класно лише тоді, коли ти читаєш телеграм-канали верифіковані, які ти точно знаєш, ти довіряєш, це там відома людина, і ось вона, чи відомий бренд, і ось він. Тобто, коли є відповідальність за ту інформацію, яку поширюють. Так от питання у мене: коли ви зараз, ну як парламентарі, да, як людина, яка пише також да, законопроекти, закони приймає, коли ви чуєте там слова про те, що а, от треба. Взагалі заборонити Телеграм. От як ви на це реагуєте, і яка ваша позиція з цього приводу? Ви знаєте, тут думки розділилися, от як навіть коли на фронті у військових питає про цю історію, половина каже про те, що там дійсно, а ворог реально, ми розуміємо, що використовує телефони, в тому числі Телеграм, як засіб зв'язку в них є. Але при цьому наших багато військових використовують Телеграм, в тому числі, щоб блін, щоб я зараз тайм ніяких не Я розумію, ну тобто на користь нам, да. Я розумію, про що ви да, кажете. Давайте да. скажемо так, реально, це ж Так, реально скажімо так так, є, да? на користь нам. На користь Плюс, нам, якщо да. говорити про телеграм-канали, які там є, є російські, є українські, да? Тому заборонити, щоб завтра скачали VPN і завтра, ну і знову таки, тут питання, зокрема, я думаю, більше до спецслужб, і от це цікаве питання, щоб навіть в комітеті заслухати, і тут не нашкодь саме головне, щоб. Я зараз можу нашкодити, говорячи про Ні, те, ви кажіть так, щоб. які в нас спроможності є стосовно нього. Тому тут це важливе питання, і я думаю, що на нього мають відповідати в тому числі і члени РНБО, і наші спецслужби, і прийняти дуже правильне питання, щоб ну, це була не просто історія про, скажімо так, політична. А вона має дійсно бути історією про те, щоб вона йшла на користь саме нашій перемозі. А як ви думаєте, от реально, коли Дуров полетів до Парижу, знаючи про те, що там є вже карна справа проти нього, а чому він це робив? Він тікав від ФСБ і Путіна? Ну, от як ви пояснюєте цей крок? Ну, складно, я не знаю, що в нього в голові, але я сподіваюся на це. Я коли це почув, я думаю, ну, ви ж бачите наслідки, що вже в Росії сказали, щоб чиновники не користувалися Телеграмом. І це вже наслідки того, що Дурова заарештували у Франції. Тому от і тут же ще міжнародне питання: чого досягнуть французи? Оцим, що в них дуро, можливо, вони повністю під контроль його візьмуть. І тут зараз дуже важливе питання, яке має увійти в комунікацію наша влада з владою Франції, я думаю, там і Сполучені Штати, і прийняти рішення на основі даних ті, які є. Не просто так, що політично, о, все, давайте закрили Телеграм і все. А ми маємо робити все зараз, щоб воно було на користь нашої країни, на перемогу. Якщо у нас з'явиться можливість читати переписки росіян, які б'ють по нам артилерію і бачити координати, то я готовий собі його сам встановити. Я хочу завершити тим, з чого почала. Скажіть, будь ласка, пане Романе, у Курській області яка історія вас потрясла, от приголомшила більше за все? От по-людськи, от що саме? В перші дні, коли наші бригади пішли вперед, 80-та, 82-га, десантні бригади, легендарні, наші з бойовим досвідом. І, виходить, вони так швидко пішли, коли вони наступали такими рейдовими діями, в них позаду них залишалися цілі опорні пункти росіян
строковиків. Тобто вони їх обходили, йшли в наступ, а росіяни далі сиділи і тримали оборону. І потім після цього вже заходила там Альфа, там інші сили оборони, там моторизовані наші бригади, там 63-я, 22-га, там інші батальйони. І вже чисто там брали в полон, там прикордно, там всі сили оборони працювали. І, звісно, за бойовими порядками наших підрозділів йдуть і екіпажі безпілотних літальних апаратів. І один з екіпажів залишився позаду і з лісосмуги працював. І там, от наскільки мені розповідали, навіть наш Мавік знімав цю історію, як вони працювали. І їх взяли в полон, щось там більше 10 росіян, прийшли, взяли їх в полон, і це було там зафільмовано, і забрали їх. Ну і, звичайно, там трагедія, там і все таке, всі розуміли, що ну, тилу немає. А на наступний день цей хлопець, якого взяли в полон, привів цих росіян до нас в полон. Тому що він їх за ніч умовив, розказав, що з ними буде, і вони згодились здатися, і він привів їх. Я от зараз точно не пам'ятаю, він був один чи з екіпажем, наче б один. Ну, в кінці вони там вийшли на контакт з Мавіком нашим, там все, і він їх привів, здав у полон. Тому така історія, яка... Також цікаво було.